Автобусного квитка до села Звіздаль, що в Народицькому районі, не купиш на жодному автовокзалі. Хоча саме село знаходиться неподалік від траси, яка веде до райцентру. Їхати нікому і ні до кого. Через радіаційне забруднення село Звіздаль, як і багато інших населених пунктів, потрапило в зону безумовного відселення. Після трагедії на Чорнобильській атомній станції 16 односельчан залишати свої домівки відмовились. На сьогодні в живих лишились тільки двоє. Це подружжя Надія і Петро Любинки. Їм вже під 90, втім вони хазяйнують по господарству, адже мають пасіку, корову, коня, дві курки і кицьку. Та живуть в гармонії з природою. Трохи скучно, що як було людей більше, то так те прийде да побалакає, те прийде побалакає. А як уже залишилися вдвох тільки з дідом, то так не наговоримося з ним. Оце почнемо балакати, то те треба зробити, те треба зробити, те треба зробити. А роботи хватає. Потрапити до подружжя Любинків непросто. Потрібно отримати дозвіл від природоохоронної служби. За словами стареньких, частими гостями є їхня донька з онуками, яка приїздить з Київської області, та охоронці Древлянського природничого заповідника. Це одне із сіл, яке входить в нашу територію. От коли робимо патрулювання, об'їзд території, по можливості стараємося заїхати, привезти там гостинців діди з бабою, там хліба, ну що потрібно, там батарейки для фонарики, для часів, по можливості все для господарства. Гостям пенсіонери завжди раді, проте до незнайомих ставляться з підозрою. Не можуть забути ті далекі часи мародерства, коли на чужому майні із радіаційним присмаком злодії заробляли гроші. Того це давай, ми вішали. Вішали. То я їм сказав, що є йти, я служу в Заполярії, Мурманська область. Там, каже, набереш. Відпустив. Пенсіонери живуть у старенькій хатині без світла і газу. Час для них зупинився ще кільканадцять років тому. Втім, про переїзд і чути не хочуть. Нам за і в Христиновку кажуть, щоб ми переїжджали. В базар кажуть, переїжджайте. У це ж. У Яжбирень, туди не бож. Туди. А ми поки ще вдвох. Тут вдвох. Поки ще тупаємо помаленьку. Де мати породила, там і земля міла. Щодо радіаційного забруднення, Надія та Петро Любинки змахують руками. Кажуть, що їх вже нічим не злякати. Хвороби не дошкуляють, тому медичній допомозі не потребують. Лікуються молитвами, так званими нашіптуваннями. Багато праці ці люди вклали у розвиток сільського колгоспу та села в цілому. Про це тепер нагадують хащі та зруйновані будинки, які, наче примари, жахають усе навкруги.